Але це не був єдиний захід, присвячений пам'яті загиблих під Крутами. Квест на історичну тематику організували для молоді. Назвали його «Крути – смолоскип у майбутнє». Всі точки – це будівлі Дніпра, які пов'язані із визвольною боротьбою у 1918 році. Учасники розділилися на групи, отримали листи з загадками та намагаються розгадати, про які локації йдеться. На місцях є QR-коди, їх треба просканувати та відкрити відео, де історик розповідає про те чи інше місце. Кінцева точка – Дніпровська просвіта. Там учасники зустрінуться і отримають призи. Ми залучали істориків та історичні дані, щоб обрати саме ті точки, тобто ті будівлі, які збереглися, які у 1918 році, тобто провели таку аналогію з Крутами, мали також якусь історичну важливість для цього міста, для нашого Дніпра. В цих загадках до них звертається якби будівля. Я там такий-то, такий-то, але він звертається в тому, яким він є зараз. Я з'єдную два береги Славути та є найстарішим серед братів. Будьте обережні, шукайте QR-код біля найжитішої сучасної будівлі. Ну це 100% цей міст. Бій під Крутами можна, ну, не скажімо так, не вирішальний, але він дуже допоміг у боротьбі з більшовицькою армією. Затримали більшовиків, тому вони не так швидко дібралися Києва. Це дуже яскрава сторінка в історії України.